сніг. Продвигається. Ну, трошки. Це білий колір, може, знаєш, він може трошки знавши. Стоїть на те, що він робив. Витягни. Підоконники сьогодні привезли. Будуть стояти. О, тут від самої того вже тепло йде від газу. Від газу самого вже он плитка робить, вже тепло, як тут стало. Там то витяжка вирізається, та й все. Бач, вона не висока буде. Ну, і воно тому тримає це, і тепло. Всі розетки. Так, далі ванна. Ванна ще треба робити, потрошки зробиться. Ну, я би радився плиткою зробити. Треба дябрити. Поставлю. Запасний вихід. Для домового. Таке потрохи зробили. Тут же батарея стоїть теж в коридорі. Тут то все. Так, і ще кухня. Тут батареї вже поставили. Таке. Потрошки все робиться. Виноградник росте. Якісь трави сушаться. Помідори. Піска вже мало стає, все йде потрошки. Тут кран можна вже включати, де стоять кнопочки. Ну, що таке? Забув. Лисину дарився. Кран вже собі можна. Раз, включив, відключив, автоматика працює. І от, тетя Олі немає вже скоро. Кажуть, десь відвіне, аж там десь.
Десь у нас все пока під контролем. Фрукти, овочі все ростуть. Ну все, до зустрічі. Цьом па-па.